Сьогодні Україна відзначає День Конституції. 21 рік тому, 28 червня 96 року, основний закон країни ухвалила Верховна Рада. Конституція визначає незалежність України, її суверенітет і територіальну цілісність та гарантує права людини. Зранку зі святом співвітчизників привітали президент Петро Порошенко та прем'єр-міністр Володимир Гройсман. На Майдані Незалежності відбулися урочистості, під час яких глава держави заявив, що проєкт змін до Конституції уже готовий і, зокрема, передбачає зняття депутатської недоторканності. Резонансні справи, рішучі кроки по боротьбі з корупцією, які зараз демонструє Генеральна прокуратура, Національне антикорупційне бюро нагадують всім нам про такий анахронізм, як депутатська недоторканність. Відповідний мій проєкт змін до Конституції готовий. Вимагає він політичної волі від народних депутатів раз і назавжди урівняти себе в правах з громадянами України. Так само, як ми зняли недоторканність суддів. Ще раз наголошую, що я сподіваюся, що народні обранці в недалекому майбутньому ухвалять відповідні рішення, адже серед них, напевно, немає жодного, хто б не обіцяв скасування цієї недоторканності –